Я, як мати, я не хочу дитині свою пояснювати, що таке війна, що як не дай Бог там щось попаде, а не дай Бог ми в заводі, і не дай Бог там хімічна реакція. Я не хочу це дитині в 7 років, щоб моя дитина це знала, але це життя. Ніхто не може, ну, ніхто не застрахований, що буде завтра, чи через годину, чи через дві. Пані Ольга прийшла отримати респіратори для своєї родини. Жінка розповідає, що свого часу дізнавалася про небезпеку аміаку в школі і тепер має навчити заходам безпеки своїх дітей. Засоби індивідуального захисту почали роздавати мешканцям Новобілярського старостинського округу 26 липня. Більше тисячі респіраторів мають отримати жителі Біляр та Булдинки. Написали білярські сенсації, що будемо отримувати маски, що ті, хто не прописані, треба прийти зареєструватися. Ми прийшли, зареєструвалися і от чекаємо, що отримати. Знаємо, що небезпечно, а що робити? Яка живе? А чи знаєте, от який сигнал має бути? Ну так, да, ми вже слухали, нам в білярських сенсаціях давали прослухувати, що, ну, який сигнал буде при опасності. Якби ми вже знаємо про це. Знаємо, що рядом аміак і все. Звісно, страшно, особливо страшно за дітей, що можемо не успіти. І все. Це вся тема, чому ми живемо вже скільки років возле ОПЗ і нам ніколи нічого об цьому не говорять. Звісно, це піднімалося питання таке, і слава Богу, що все-таки дійшло це. Сусідство хімічного підприємства під час війни створило додаткову небезпеку для місцевих мешканців. Війна в країні загрозу загострила та зробила непередбачуваною, розповідають жителі. Важко, але ми відкидемо ці жахливі місця якось на далі. А так? Дай Бог, щоб цього не було. Ми всі просто боїмося за дітей особисто. Не як за себе, а як за дітей ми боїмося. Ми живемо в промзоні, не дай Бог, що з заводом, що, як що діяти. Чи, напевно, з класу 4 нам пояснювали, як треба робити і що, як діяти. Не дай Боже, якщо щось трапиться нашим заводом. Ну, ніколи не думала, що в такому ж возрасті нашому, що я буду своїм дітям пояснювати, як треба діяти. Час хімічної небезпеки для її життя і здоров'я. Як? Я що ж не молодий чоловік, пропрацював в порту багато років. Там тренування були і ну, засоби захисту. Так що я в курсі поведінки. Тривога є. Потрібне чи не потрібне, це життя покаже. Це договір про безоплатне тимчасове зберігання та використання засобів індивідуального захисту органів дихання. Людей багато, всі хочуть себе захистити на всяк випадок. У приміщенні сільради утворюється невеличка черга. Респіратори видають за списками, що їх сформував старостат. За словами Ірини Молотай, засоби захисту можуть отримати як зареєстровані в громаді жителі, так і переселенці. Ми сиділи, працювали 4 дні, також і суботу, і воскресенье, обзванювали. Кто-то видел эти объявления, просили людей, чтобы люди приходили, подтверждали, что они находятся на территории. И сами обзванивали людей. И я же говорю, что в субботу, воскресенье мы так уж работали, чтобы в понедельник уже отвезти эти списки. Ну, все, практически все, да, все попали в списки. 1077 мешканцев у нас так уж діти. Ну, всі поки попали. Ті люди, які ну, не зареєстровані, але проживають на території Біляр, чи вони отримують ці маски? Також вони здійсно є в списках і також вони отримують. Респіратори для мешканців Новобілярського старостинського округу були закуплені за кошти міського бюджету. Їх вартість склала майже 250 тисяч гривень. Сам респиратор по своим техническим характеристикам – это респиратор против газов, паров, аммиака. В зависимости от концентрации он может служить там, от там, 10-12 минут. И если не такая сильная насыщенность аммиака в воздухе, то это может где-то до получаса, даже 45 минут. Но это по техническим характеристикам. Но это даст возможность опять-таки людям там, эвакуироваться и
Ну, дай бог, чтобы этого не было и чтобы не воспользовались ими, но респираторы именно предназначены для средства защиты от аммиака. Они имеют сертификацию, они были куплены за бюджетные деньги. Было закуплено 1077 респираторов на общую сумму, если не ошибаюсь, 248 тысяч гривен. Ну, респираторы, ну, они хорошие, эти респираторы. Это официальный производитель, это лицензированная организация, которая, предприятие, которое их производит для химической промышленности, для защиты от, ну, не дай бог, таких вот средств. Респіратори жителі Нових Біляр мають зберігати у себе. Спеціально для цього вони укладали індивідуальні договори зі старостинським округом. Водночас жителі сподіваються, що використовувати захисні маски за призначенням їм не доведеться.